закінчився ще один робочий тиждень. Що відбувалося, обговорювалося і планувалося в Дніпрі? Про це в рейтингу топ-10 новин тижня від ОТВ. У Дніпрі відзначили переможців відбору «Кращі спортивні досягнення». Цього року в конкурсі було 13 номінацій, 38 претендентів на звання кращих. Їх визначала спеціальна комісія, до якої увійшли тренери, представники федерації, спортивні журналісти. Перемогу здобули 16 представників спортивної еліти Дніпра, чиї досягнення в минулому році найбільше вразили спортивну громадськість міста. У канадському місті Ванкувер пройшла командна першість фехтування, де наша збірна завоювала срібні нагороди Кубка світу. У боротьбі за золото Ванкувера українські шпажисти фехтували з чехами, які стали справжньою сенсацією на цьому турнірі, вигравши в попередньому турі у лідера світового рейтингу збірної Франції з рахунком 45-44. Протягом усієї зустрічі українці і чехи йшли на рівних і тримали в напрузі болівальників. Все вирішилося в останньому бою між Богданом Нікішиним і Річардом Покірним, де чеський спортсмен завдав на 5 уколів більше, ніж наш шпажист, і завершив поєдинок з загальним рахунком 35-40. Таким чином, Герей, Хворост, Нікішин і Станкевич стали срібними призерами командної першості. Масовістю та креативністю відзначився регіональний конкурс «Модель майбутнього», який пройшов в Нікополі. В цьому році він був присвячений темі дитячих майданчиків майбутнього, і гості з обласного центру чесно визнають, що ідеї нікопольчан багато в чому перевершують дніпрян. Кращі команди були нагороджені кубками та грамотами, а переможці в особистій першості – медалями обласного центру науково-технічної творчості та солодкими подарунками. 6% науковців світу – жінки. Скільки їх займається наукою на Дніпропетровщині та які посади вони обіймають? Відповідь на ці питання спробувала знайти переможниця конкурсу «Молоді вчені Дніпропетровщини». Це лише перший крок до гендерного портрету науки, який планують створити на Дніпропетровщині. Місце жінок у науці, більші можливості для жінок-науковиць та перспективи наукового розвитку загалом. Проект «Жінко, твоє місце в лабораторії» став лише початком подальших гендерних досліджень регіону. У планах створити гендерну карту науки регіону. Вона визначить, у яких сферах переважають жінки, у яких чоловіки, та чому так сталося. Вважається, що ця карта допоможе встановити гендерний баланс у науці області. Емоції, азарт та дух суперництва. Дві команди Дніпропетровської обласної державної адміністрації відкрили гральний сезон у бізнес-лізі «Що, де, коли». В інтелектуальній битві взяли участь представники Центру допомоги учасникам АТО та інвестиційно-інноваційного центру. Перші знову увійшли до топ-10, для других це була дебютна гра. Шлях до кришталевої сови долали близько 20 команд регіону. Цього року у трійці лідерів – ISD, CityCore та Інтуїція. Новачки з інвестиційно-інноваційного центру на 18-му місці. Такі бізнес-ліги традиційно проходять також в Одесі, Львові, Києві. Працівники кримінальної поліції закрили два незаконні гральні заклади у Дніпрі – на площі Старомостовій та вулиці Тітова. Після обшуків правоохоронці вилучили більше 30 комп'ютерів та 5 тисяч гривень так званої «чорної каси». До того ж, гравці, які знаходилися в обшукованих приміщеннях, підтвердили, що з цих комп'ютерів був доступ до азартних ігор. За фактом відкрите кримінальне провадження, поліція проводить заходи для встановлення та притягнення до відповідальності організаторів грального бізнесу. Як повідомили у Дніпровському департаменті охорони здоров'я, міська влада виділила кошти для сплати зарплатні за лютий працівникам медичних установ вторинного рівня. Нагадаю, між обласною та міською владою виник конфлікт щодо фінансування міських лікарень. Обласне відомство вимагає від міського взяти ці медзаклади на своє фінансування. Управлінці з Дніпра вважають, що це стане можливим лише тоді, коли лікарні вторинного рівня будуть підпорядковані місту. Тому і наголошують, що виділені кошти – це виняток. Проблему ж треба вирішувати у законному порядку. У пошуках кохання знайшли крадія. Молодий чоловік через інтернет знайомився з жінками, призначав їм побачення, а коли вони приймали душ, викрадав всі золоті прикраси. Поліцейські затримали злодія в Дніпрі, але його жертвами стали одинокі жінки з різних областей України. Виявилося, що підозрюваний 29-річний громадянин іншої держави, який близько 5 років мешкає в Україні. Раніше його вже судили за крадіжки, мав випробувальний термін. За словами чоловіка, гроші були потрібні на лікування хворої дружини. Припиняти злочинну діяльність молодик не збирається. За попередніми підрахунками, чоловік викрав коштовності на 50 тисяч гривень. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Ручне регулювання в енергетиці, яке почало діяти 17 лютого, вже стало загрозою для теплозабезпечення жителів лівобережжя Дніпра. Недостатня кількість працюючих енергоблоків на Придніпровській ТЕС не дає можливості підтримувати необхідну температуру теплоносія для опалення Придніпровська, а також є загрозою для повної зупинки станції. Причина ризикової ситуації для міст-супутників ТЕС в тому, що диспетчери ДП НЕК «Укренерго» дають команди на розвантаження енергоблоків ТЕС нижче мінімуму, який є обов'язковим для технічної живучості станції у зимовий період. Це відноситься як до антрацитових ТЕС, які зараз не отримують вугілля через блокаду Донбасу, так і до ТЕС, що працюють на газовому вугіллі. 2 місяці тому стало відомо, що з березня заробітна плата театральних та концертних діячів зменшиться не менш ніж на 30%. Численні звернення до місцевої влади не дали жодних результатів. Бюджет вже затверджено на сесію обласної ради, і чиновники не збираються вносити до нього зміни. Театрально-концертні організації, згідно з існуючим законодавством, не повністю бюджетні установи, тому місцева влада забезпечує їх так званою державною допомогою. Її розмір ніде не прописаний. Втім, культурні заклади інших областей країни отримали фінансування в повному обсязі, але на Дніпропетровщині це чомусь не діє.